У Мюнхені стартував Октоберфест – найбільший пивний фестиваль світу. Хмільні ріки полилися щойно першу діжку пива відкоркував бургомістр. За традицією, одразу після цього торговці почали розливати пінний напій і смажити сосиски. Октоберфест триватиме 2 тижні. Цього року очікують 6 мільйонів відвідувачів. Торік кожен любитель хмільного випив в Мюнхені більш як літр пива. Це в середньому.